Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про єдину інформаційну систему соціальної сфери та про профілактику раку молочної залози. Вночі російські окупанти обстрілювали Нікопольщину. Ворог бив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Також скерував дрон «Камікадзе». Під удар потрапили Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. Попередньо люди не ушкоджені. Детальніше розповість представник головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Російські окупаційні війська продовжують атакувати Нікопольський район. Цієї ночі під ударом у нас опинились Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. Ворог гатив по Нікопольському району з реактивних систем залпового вогню «Град», важкої артилерії, а також атакували дроном «Камікадзе». Внаслідок обстрілів були понівечені житлові будинки, цех харчового підприємства, авто та водогін. На щастя, усюди минулося без постраждалих. Відтепер переселенцям на Дніпропетровщині соцвиплати нараховуватимуть через автоматизовану систему. В Україні запрацювала єдина інформаційна система соціальної сфери. До неї приєдналося і управління соціального захисту області. Тепер оформлення виплат стало простішим та швидшим. Скористатися перевагами автоматизованої системи уже можуть переселенці. Оформити виплати можна в органах соціального захисту, ЦНАПах, міській або сільській раді. Детальніше розповість заступниця начальника управління Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмила Король. У Дніпропетровській області зареєстровано майже 347 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це майже 274 тисячі сімей, які перемістилися до Дніпропетровщини, починаючи з 24 лютого 2022 року, з територій, де ведуться активні бойові дії. У тому числі 82 тисячі дітей, 16 тисяч осіб з інвалідністю, майже 64 тисячі осіб пенсійного віку та 185 тисяч працездатних. Віку. Найбільша кількість переміщених осіб на сьогодні з Луганської та Донецької областей. Це майже 228 тисяч таких осіб, що складає 67% від загальної кількості. До переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних або бойових дій, та які є тимчасово окуповані, на сьогодні внесені 10 територіальних громад Дніпропетровщини. Для отримання довідки внутрішньопереміщеної особи та оформлення допомоги на проживання внутрішні переміщені особи можуть звернутися до органів соціального захисту, до ЦНАПів, а також до уповноважених осіб територіальних громад. Також, якщо є можливість, вони можуть подати такі заяви через портал «Дія». Розмір грошової допомоги на сьогодні незмінний і становить для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб – 2 тисячі гривень. Станом на 1 жовтня нарахована таку грошову допомогу майже 233 тисячам отримувачів на загальну суму 4,1 мільярди гривень. Також хочу звернути увагу, що внутрішньопереміщені особи зобов'язані у разі зміни місця проживання повідомити орган соціального захисту населення протягом 10 днів за новим місцем проживання про зміну свого місця проживання. А у разі, якщо внутрішньопереміщена особа прийняла рішення про повернення до постійного місця проживання, то вона повинна повідомити про це за 3 дні до виїзду орган соціального захисту, де вона отримувала довідку внутрішньопереміщеної особи. Також, якщо внутрішньопереміщена особа подала завідомо недостовірні відомості та отримала грошову допомогу на проживання, то вона повинна такі кошти самостійно повернути до державного бюджету.
Також урядом 14 жовтня прийнято рішення про продовження терміну оформлення допомоги особам, які подали свої заявки до 30 квітня через портал «Дія». Термін продовжено до 1 грудня. Що це значить? До органів соціального захисту Міністерства цифрової політики передало перелік таких заяв. У разі, якщо не потребується додаткова інформація, то органи соціального захисту автоматично оброблюють та роблять нарахування таким особам допомоги на проживання. Якщо необхідна додаткова інформація, орган соціального захисту буде зв'язуватися з отримувачем та просити надати додаткову інформацію. Також заявник може самостійно звернутися до органів соціального захисту та надати скріншоти у разі наявності, що він надавав таку заяву через портал «Дія» до 30 квітня 2022 року. Хочу ще зауважити, що починаючи з 21 жовтня органи соціального захисту населення будуть нараховувати грошову допомогу за допомоги єдиної інформаційної соціальної сервісної системи, що надає змогу перейти на новий цифровий рівень між органами соціального захисту населення та отримувачами соціальних послуг. Завдяки єдиній системі можна швидко змінити у разі переїзду місце проживання у довідці переселенця, скоригувати помилкові дані, усунути причини затримки виплат, говорить заступник директора обласного центру здійснення соціальних виплат Андрій Забігайло. Дніпропетровській області розпочала роботу єдина інформаційна система соціальної сфери – ЄСС. Вона створена для спрощення процедури призначення та виплати соціальних допомог, автоматизації більшості процесів та пришвидшення розгляду заяв в соціальній сфері. На сьогодні Дніпропетровська область успішно мігрувала до ЄСС. Управління соціального захисту області вже призначають допомогу внутрішньопереміщеним особам в даному програмному комплексі. Завдяки достовірності повноті даних в ЄСС про людину, яка подала заяву на отримання державної допомоги, вона може скористатись послугою з призначення соціальної виплати за кілька хвилин, як особисто, так і онлайн смартфона. ЄСС проводить повну верифікацію соціальних виплат ще на стадії опрацювання заяви, що забезпечує уникненню існування двійників у централізованій системі шляхом здійснення перевірки достовірності даних. В першу чергу до нової системи запровадили виплати внутрішньопереміщеним особам. Так, внутрішні переселенці в будь-якому регіональному управлінні соціального захисту зможуть швидко змінити в довідці ВПО неактуальне місце проживання, швидко виправити помилкові чи некоректні дані в заяві на отримання довідки ВПО та з'ясувати і усунути причину затримки допомоги на проживання. Станом на сьогодні в Дніпропетровській області співробітниками комунального закладу Центру здійснення соціальних виплат спільно з Департаментом соціального захисту населення проведено підключення всіх управлінь соціального захисту населення до ЄСС. Це 28 адміністраторів територіального рівня та 750 користувачів управлінь соціального захисту населення. Найближчим часом до системи увійдуть всі види соціальних допомог і надалі робота з цифровізації всіх соціальних послуг буде на Дніпропетровщині продовжуватися. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині понад 60% пацієнток з раком молочної залози звернулися по допомогу вчасно. Вони розпочали лікування на ранніх стадіях. За таких умов, кажуть лікарі, шанси на одужання майже 100%. Говорить заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук. Жовтень місячник боротьби з раком молочної залози, і держава приділяє особливу увагу цьому захворюванню, тому що є велика актуальність від смертності, летальності та інвалідизації з цієї хвороби. Тому Національної служби здоров'я України виділено окремо пакет
медичних гарантій онкологічної допомоги. Є можливість гарантовано, безкоштовно отримати консультацію у сімейного лікаря чи онколога і пройти обстеження, якщо це потрібно. Жінка, якій виповнилося 40 років, може пройти мамографію. Якщо потрібно, чи є показання для цього методу обстеження, можливо, і раніше. Також можливо обстеження в пакеті гарантованих медичних послуг з онкологічної допомоги, магнітно-резонансне, комп'ютерне томографічне обстеження та ультразвукове дослідження. Гарантований пакет медичних послуг від служби Національної служби здоров'я України входить таке ж лікування. Це хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і хірургічне лікування. Тобто, отакий пакет пропонує Національна служба здоров'я України в зв'язку з високою актуальністю цієї проблеми. По-перше, самообстеження не завжди дозволяють виявити патологію на ранніх стадіях, тому вона звертається до сімейного лікаря. Жінка може звернутися за направленим електронним направленням до лікаря-онколога, де фахівці дозволять це зробити якомога скоріше. А ми знаємо, що раннє виявлення цієї патології – це досить ефективне лікування в 95% випадків. Безкоштовно для всіх жінок, тому що це передусмотрено Національною службою здоров'я України. Тобто ці кошти виділяє держава на цей пакет медичних послуг. На ранніх стадіях рак молочної залози лікується у 95% випадків. Якщо звернутися за допомогою своєчасно, можна уникнути ускладнень і зберегти орган, розповів хірург-онколог В'ячеслав Незамай. Тема дійсно актуальна, адже серед жінок Дніпропетровської області і всієї України, які хворіють на онкологічні захворювання, захворюваність і смертність від цієї хвороби стоїть на першому місці. Але цей діагноз рак молочної залози не вирок. Якщо пацієнтка звертається за медичною допомогою вчасно, то вона в 95% випадків отримує ефективне лікування. Стисла статистика. В Україні та Дніпропетровській області за останні 10 років захворюваність зросла на 17%. З щорічним приростом у 1,5-2%. Щодня в області реєструється 3-4 випадки злоякісних новоутворень молочної залози, один з яких у занедбаній стадії. Третина первинних випадків припадає на працездатний вік. У 2021 році зареєстровано 1340 випадків онкологічних захворювань в області захворювань молочної залози. За 9 місяців 2022 року вперше виявлено 757 випадків захворювання на рак молочної залози. 61% пацієнток звернувся за допомогою на ранніх стадіях, це перша та друга стадії. І, на жаль, 13% пацієнток звернулися за допомогою на четвертій стадії. Ця стадія, коли вже процес вийшов за межі молочної залози і потребує більш посиленого лікування. А чому така статистика? Кожна десята жінка звертається за медичною допомогою вже коли є серйозні проблеми. А по-перше, це низька освіченість жінок, населення стосовно методів виявлення цієї патології раку молочної залози. Чомусь пацієнтки вважають, що це повинно якось боліти чи якось турбувати, але ні. Насправді, єдиним методом виявлення цієї хвороби є візуалізація. Найдоступніші методи – це огляд лікарем або самоогляд пацієнтки, або ультразвукова діагностика чи мамографія. Стосовно самоогляду, щомісячно будь-яка жінка повинна оглядати свої молочні залози хоча б раз на місяць. При цьому вона повинна звертати увагу на наявність змін в молочній залозі, яких раніше не було. Тобто виявлення пухлини, пухлиноподібного утворення, зміна шкіри, потовщення шкіри, запалення шкіри, втягнення шкіри або втягнення соска, виникнення виділень із сосків, яких раніше не було. На це повинна звернути жінка увагу і обов'язково звернутися до лікаря. Це не означає, що є якась серйозна проблема зі здоров'ям. Але це варто більш детальної уваги і варто звернутися до сімейного лікаря або гінеколога. Стосовно мамографії. Це найбільш розповсюджений метод діагностики утворень, пухлинних утворень у молочній залозі. Будь-яка жінка старше 40 років, незалежно від того, є в неї проблеми з молочними залозами або ні, раз на 2 роки повинна проходити скринінгову мамографію.
Після 50 років, 50 і старше, повинні проходити раз на рік скринінгове обстеження мамографію. Також є окрема категорія пацієнток, у яких є високі ризики генетично обумовленого раку молочної залози. Тобто жінки в родині, бабуся, тітка, сестра чи мама, хворіли раком молочної залози або раком яєчників. Зі сторони чоловіків у родині це рак шлунка та рак простати. Таким пацієнткам необхідно пройти додатково тест на наявність генетичної мутації. Якщо ця мутація є, то скринінгові обстеження таких пацієнток починається з 25 років, а мамографічне дослідження не з 40, а з 30 років. І це є ефективне виявлення пухлин на ранній стадії захворювання. Також стосовно факторів ризику, на які людина може повпливати, це в першу чергу зловживання алкоголю, тютюнопаління, надлишкова вага, гіподинамія та порушення дієти. Дієта – це мається на увазі надмірне вживання тваринних жирів у харчування, а також недостатнє вживання клітковини, фруктів та овочів, свіжих фруктів та овочів щоденно. До факторів ризику також належить відсутність вагітності або пологів. Перша вагітність у 30 років і старше, вік старше 40 років, ранній початок менструації у віці до 12 років, пізня менопауза після 55 років, безперервне вживання гормональних контрацептивів протягом тривалого часу, а також гормональної замісної терапії у менопаузі, цукровий діабет, надмірна вага та ожиріння. Чому так важливо виявляти будь-які зміни на ранніх стадіях? Тому що пацієнтки, які звернулися з пухлиною в молочній залозі, злоякісною пухлиною в молочній залозі на першій стадії, у них показники виживаності, п'ятирічної виживаності 95%. Це дуже високі показники. Такі пацієнтки отримують мінімальне лікування. Якщо у нас пухлина невеликих розмірів, ми абсолютно безпечно з онкологічних показань можемо виконати маленьку операцію на молочній залозі, не виконувати великої травмуючої операції. Чому це так важливо? По-перше, такі пацієнти проходять меншу післяопераційну реабілітацію. Це ніяк не впливає на виживаність, тобто заберемо ми всю молочну залозу або трішки, тільки пухлину, виживаність від цього ніяк не змінюється в гіршу сторону. І навпаки, покращується. І найголовніше ще – це відсутність соціальної адаптації. У пацієнтки немає, ті пацієнтки, які ми зберегли молочну залозу, в неї немає необхідності в додатковій соціальній адаптації. В неї немає проблем вдома, в неї немає проблем з чоловіком. І це дуже важливо. Також ми виконуємо вперше в регіоні, в державній установі лікарні виконано високотехнологічні операції з діагностики лімфатичних вузлів. Всі пацієнтки, у яких є діагноз рак молочної залози, вони проходять, окрім операції на молочній залозі, операції на лімфатичних вузлах у пахві. Це необхідно для того, щоб ми знали, чи є розповсюдження пухлини далі по організму. Забираються лімфатичні вузли, досліджуються, і таким чином ми знаємо, яка стадія хвороби у пацієнтки. І відповідно до цієї стадії назначаємо післяопераційне лікування. Післяопераційне лікування повинно бути обов'язково, без винятків. Майже без винятків. ICG-камера – це камера, яка дозволяє нам дослідити лімфовідтік від враженої молочної залози до лімфатичних вузлів. Ми вибираємо тільки ті лімфатичні вузли, під час операції видаляємо їх, які приймають безпосередньо перші на себе лімфу від молочної залози. Вони досліджуються. Це 1, 2, 3, 4 лімфатичні вузли, не більше. Їх там дуже багато в пахві. Забирається лімфатичні вузли, досліджуються. Якщо в них немає пухлинних клітин, то інші лімфовузли не чіпаються. Чому це важливо? Такі пацієнтки через 2 тижні вже не потребують ніяких перев'язок. Немає ніякого тривалого етапу післяхірургічної реабілітації. І найважливіше, мінімальні ризики післяопераційних ускладнень, такі як біль в руці, хронічний біль, набряк руки, набряк шкіри, обмеження рухомості в руці. Для порівняння, пацієнтки, яким видаляються повністю лімфатичні вузли, то у них період післяопераційної реабілітації триває 1,5-2 місяці. Це мінімум. В обласному онкодиспансері за поточний рік виконано вже понад 100 успішних таких операцій. І до чого я це веду? Те, що зараз
з кожним днем все більше злоякісні утворення молочної залози переходять у стан хронічних захворювань, які можна контролювати і лікувати. Так, до хронічного захворювання, така як гіпертонічна хвороба, це дуже далеко, але все одно ми до цього йдемо. І дуже важлива якість життя пацієнтки. Не просто прооперувати, не просто пролікувати, опромінити, а щоб після отриманого лікування у пацієнтки не було необхідності в отриманні групи інвалідності, в соціальній адаптації, щоб вона могла далі спокійно жити і радіти своєму життю. Все це лікування пацієнтка отримає за електронним направленням від сімейного лікаря. Скринінгова мамографія виконується на новому мамографі на космічній 21 в онкодиспансері за електронним направленням, без черги, без попереднього огляду лікаря, онколога. Пацієнт просто приходить з електронним направленням, отримує своє дослідження і вже за необхідності, якщо є якісь проблеми, тоді безпосередньо направляється на консультацію до лікаря після обстеження. Якщо все добре, пацієнтка в дуже короткий термін покидає поліклініку. Так само пацієнт, якщо він потребує лікування, будь-яке лікування він отримує за електронним направленням, і яке у нього повинно бути обов'язково. І це все лікування, хірургічне лікування, променева терапія, медикаментозне лікування, воно доступне у нас в обласному онкологічному диспансері. І весь цей впродовж 22-го року виконувалось пацієнтам в повному обсязі. Є ті фактори, на які людина сама може повпливати. Це активний образ життя, надлишкова вага і вживання алкоголю, зловживання алкоголю, тютюнопаління. Це те, на що будь-яка людина може вплинути. 40+, так, це пік захворюваності в Україні, це 50-60 років. От. Але все одно, хоча б раз там, на 2 роки, з 40 років будь-яка жінка повинна проходити скринінгове обстеження. Обрати якийсь день в місяці, якщо, щоб жінка не забувала. Тобто один той самий день, там, наприклад, перший день місяця. І в положенні лежачи в ліжку, і в положенні стоячи перед дзеркалом, оглядати молочну залозу. Рука заводиться за потилицю і виконується по кругу. Рукою оглядається молочна залоза, правою рукою ліва молочна залоза, лівою рукою права молочна залоза, для того, щоб виявити ущільнення. Чому в положенні лежачи і стоячи? Тому що молочна залоза динамічна і буває так, що в одному положенні нічого не відчувається, в іншому положенні можна знайти якесь ущільнення. Перед дзеркалом дуже важливо, тому що жінка повинна бачити зміни шкіри, зміни соска, виділення соска візуально. Дуже часто пацієнтки приходять на консультацію і кажуть, я була в душі, вийшла з душа і побачила у себе якесь ущільнення, якого раніше не було на шкірі. І звернулася за лікуванням. Але я наголошую, коли ми вже маємо такі зміни, якщо там у нас якась пухлина, яку ми пальпуємо, тобто визначаємо руками, або бачимо її візуально, то це вже велика пухлина. Ну, або вона поверхнево розположена. Для того, щоб робити все це максимально рано, то потрібен саме скринінг. Тобто є 40 років, ідіть з електронним направленням на скринінгове обстеження. Це не важко. Ці електронні направлення видає або гінеколог після огляду, або сімейний лікар. На жаль, для раку молочної залози такої специфічної профілактики не існує. Цю пухлину не можна виявити ні лабораторно, тобто якщо людина здасть загальний аналіз крові або біохімічний аналіз крові, вона цей аналіз крові нічого не покаже абсолютно. Єдиний метод, ефективний метод профілактики – це постійна діагностика, періодична діагностика. Раз на рік – так точно. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, сьогодні ми говорили про єдину інформаційну систему соціальної сфери та про профілактику раку молочної залози. А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».